Триває 156-й день українського спротиву, працює медіацентр «Україна Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. І ми розпочинаємо наш день із розмови про гуманітарну ситуацію в країні та про значне її погіршення. Сьогодні у нас дуже велике представництво наших колег і партнерів з міжнародних організацій, які нам детальніше будуть розповідати про цю ситуацію. Першим я запрошую до мікрофона Сар'яна Абрео з управління ООН з координації гуманітарних справ. Прошу дуже, чекаємо на ваш виступ. Good morning. Thanks for being here with us today. Доброго ранку. Дякую за запрошення. В Україні вже триває війна протягом 5 місяців. Народ переміщається з одного місця до іншого. Насправді, російська війна проти України призводить до величезних людських страждань. Люди просинаються щодня і повідомляють, чи їхні рідні живі, чи їм доведеться їхати до шпиталів, розшукуючи своїх рідних. Крім того, вони перебувають в умовах постійного бомбардування. Наша організація в Україні працює протягом усього воєнного часу, і ми все робимо від нас залежне, аби розширити свою діяльність. Ми намагаємось допомогти кожній людині в Україні, яка цього потребує. На сьогодні більш ніж 11 мільйонів українців отримували ту чи іншу форму допомоги. Мої колеги більш детально про це розкажуть, але ми свідомі того, що цього недостатньо. Люди перебувають також у територіях, які не підконтрольні українській владі. У них теж є свої потреби. Від початку війни представництво ООН, а також недержавні організації не могли доставити потрібну допомогу у ті регіони, які не підконтрольні українській владі. Скажімо, в Запорізькій області у нас відчувається величезна потреба і схожі виклики. Цього тижня російські окупанти не дозволили нам приїхати у ті місця, де ми повинні були допомагати людям. Ми змушені були доставити більше ніж 50 тонн гуманітарної допомоги у інші регіони, наприклад, у село Степаніське, для того, аби допомогти людям знайти приховища. Ці сховища потрібні людям, тому що вони перебувають під постійними бомбардуваннями і атаками. Ми намагаємося виділити ті місця, де наша допомога дуже потрібна. Від лютого місяця ми не мали можливості доїхати в Херсон, Маріуполь, Донецьк, Волноваху, попри наші зусилля і інформування агресора про наші заплановані дії. Це саме стосується і Лисичанська. Загалом, доступ до гуманітарної допомоги людям, які перебувають на територіях окупованих, сьогодні майже неможливо. Тим не менше, на Донбасі ми вважаємо, це люди, які є громадянами України, їм потрібна допомога, і ми намагаємося виконати усі свої зобов'язання в рамках міжнародного гуманітарного права, незалежно від того, де люди перебувають. Ми знаємо, що за нашої волі і здатності українського народу до спротиву ми разом допоможемо цю ситуацію покращити, наприклад, у рамках ініціативи Чорноморського регіону. Ми намагаємося забезпечити прохід суден, які везуть зерно. Ми намагаємось також не залишити поза увагою жодного українця в усіх регіонах країни для того, щоб зберегти життя і хоч якось полегшити страждання українського народу. Дякую.
До трибуни Вікторії Михальчук, представниця продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, яка, до речі, більше нам розкаже безпосередньо про продовольчу безпеку у світі. Прошу. Доброго дня, шановні присутні та глядачі. Війна триває. Тим часом ситуація з продовольчою безпекою загострюється, залишаючи незахищеними найбільш вразливі верстви населення. Сьогодні з нами також є мій колега із Всесвітньої продовольчої програми, який скаже більше про стан продовольчої безпеки. Я ж більше закцентую увагу на сільськогосподарському секторі країни та викликами, з якими стикається сектор через війну. Відсутність доступу та доступності до критично важливих сільськогосподарських ресурсів, включаючи насіння, добрива, паливо та засоби захисту рослин, і надалі матиме негативні наслідки для сільського господарського виробництва та відображатиметься на цінах на продукти харчування, що призведе до їх подальшого зростання. З цими проблемами стикаються виробники сектору тваринництва, не маючи фізичного та економічного доступу до товарів для здоров'я тварин, включаючи комерційні ветеринарні препарати, корми для тварин і кормові добавки. Більше того, на національному рівні спостерігалося 25% скорочення поголів'я худоби серед дрібних власників. Головним чином через забій худоби для зниження витрат. Попередні оцінки від червня вказують на те, що збитки, завдані сільськогосподарському сектору внаслідок війни, становлять від 4 до 6 мільярдів доларів, включаючи шкоду інфраструктурі, такі як іригаційне обладнання, сховища, інфраструктура суднопластства та переробки, теплиці, польові культури, худоба. Цього року, цього сезону, за оцінками FAO, Україна очікує зібрати до 51 мільйона тонн зернових. Враховуючи райони, які безпосередньо постраждали від війни, лише 61 мільйон тонн із загальної кількості 75 мільйонів тонн сховищ є фізично доступними. 14% пошкоджено або зруйновано, 10% розташовані на окупованій Росією території. З доступних сховищ лише 35% залишаються наповненими 22 мільйонами тонн зернових і олійних культур, які очікують на експорт. Тобто доступними є лише 65% від доступних сховищ. Щоб подолати кризу нестачі ємностей зерносховищ, FAO тісно співпрацює з Міністерством аграрної політики та продовольства України і розробила стратегію щодо зберігання зерна. Для реалізації цієї стратегії потрібно 65 мільйонів доларів, щоб розгорнути 4 мільйони тонн складських потужностей в Україні. Це 25% від загальнонаціональної потреби. Уже цими днями FAO оголосить тендер для закупівлі необхідного обладнання, рукавів для зберігання зерна, завантажувачів і розвантажувачів, а також модульних зерносховищ. Фермери із 20 областей України зможуть отримати необхідне тимчасове обладнання для зберігання зерна. І найближчим часом будуть повідомлені про умови участі у проєкті. Поза тим, FAO продовжує допомагати малим селянським господарствам та вже надала допомогу 30 тисячам сімей або ж 80 тисячам осіб, насіннєвої картоплі, насінням овочі, а також продовжує надавати грошову допомогу у Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. З більшою кількістю ресурсів FAO найближчим часом зможе допомогти найбільш незахищеним домогосподарствам, надаючи корми для тварин, курчат, насіння озимої пшениці. Ми продовжуємо працювати, аби найвразливіші верстви населення мали стабільний доступ до продовольства. Дякую. Дякую дуже за інформацію по сільськогосподарському сектору. Дякую дуже за цифри, але всі ці цифри не будуть мати сенсу, якщо ми все-таки не налагодимо експорт. Я сподіваюся прочути більше про це від Антона Велеса зі Всесвітньої продовольчої програми. Прошу.
Good morning. Доброго дня. Триває вже війна 5 місяців. Наша організація занепокоєна погіршенням ситуацією із продовольством в Україні. Наразі кожен третій з українців так чи інакше страждають від нестачі продовольства. Ми намагаємо діяти дуже гнучко в тому сенсі, аби допомагати різним верствам населення на території України. Чи це переміщені особи, чи люди, які перебувають в умовах активних військових дій, і чиє життя страждає від поточної війни. Ми вже надали допомогу більше ніж 2 мільйонам українцям, або у вигляді допомоги, або грошових виплат. Ми намагаємось допомогти людям у грошовому відношенні там, де працюють банківські відділення або ринки. Від березня ми роздали декілька мільйонів доларів готівкою. Ми допомагаємо українським спільнотам, які живуть біля фронтових дій. З сьогоднішнього дня ми можемо сказати про допомогу у Донецькій області, а також у певних районах Харківської області. Ми намагаємося надавати допомогу і в Запорізькій області. Але перед нами стоять величезні проблеми і виклики. Ми закликаємо до того, аби мати доступ до населення, яке страждають, для того, щоб виконати свої пріоритети. Ми хочемо співпрацювати як з українською владою, так і з приватним сектором, і з неурядовими організаціями для того, щоб стабілізувати загальну ситуацію в Україні, допомогти Україні вистояти в економічному сенсі, для того, щоб зменшити ризик продовольчої кризи в Україні. Дякую. Будуть після того. Альона Вілб. Спочатку хто? Альона чи ви? Чи брат? Вона написана, що ви. Окей. Так, Альона. Окей. You start. Зараз ми запрошуємо брата Мура, агенція ООН в справах біженців. Dear journalists, dear colleagues. 5 months into the war, the devastating... Шановні колеги, жахливі умови, в яких живе українське суспільство, все більше стоїть перед викликами. Ми бачимо, які травми переживає українське населення. Ми хочемо, аби економічна криза, нестача різних умов життя полегшились для українців. Ми намагаємося допомогти настільки, наскільки це в наших силах, і для тих, які є переміщеними особами або які живуть у інших непростих ситуаціях. Ми намагаємось відповісти на безпосередні виклики українського населення, аби люди жили в більш-менш людських умовах у різних центрах допомоги. Президент Зеленський заявив, що ця зима, можливо, буде найгіршою із часів української незалежності. Ми переймаємося цією ситуацією. Ми разом з тими людьми, які переживають, як вони будуть переживати наступну зиму. Ми розуміємо, що під час цієї кризи комунальні виплати будуть більшими і більш високими. У нас є розроблений спільний план дій для того, щоб допомогти найбільш враженим верствам населення. Оскільки ми маємо прогнози, що ця зима буде більш суворою, ніж раніше. А це означає, що і школи, і різні заходи для надання прихисту українським школярам чи простим людям, для цього нам треба буде зробити нові
кроки, оскільки українська інфраструктура весь час перебуває під атаками, це означає, що люди втрачають роботи, що у людей з'являються нові потреби, які важко забезпечити у поточних умовах. Ми знаємо, що українська зима буває доволі суворою. Допомагати мільйонам людей, які є внутрішньо переміщеними особами, ми намагаємося забезпечити хоч якимись людськими умовами. Для цього необхідна міжнародна допомога. Урядові інститути, фінансові організації, приватний сектор, міжнародні доктори і гуманітарні актори повинні об'єднатися. Як гуманітарна організація, наша агенція у справах біженців надасть допомогу в сенсі сховищ і притулків для різних верств населення. По-перше, ми будемо оновлювати умови життя для переміщених осіб, аби вони жили у теплі і більш-менш у пристойних умовах. Ми будемо працювати над тим, аби відновляти ті будинки і місця проживання людей, які постраждали. Ми також будемо допомагати у різних аспектах, наприклад, пальним і різними засобами домашнього ужитку. Ми допомагаємо тисячам українцям у рамках нашої програми. Агентство ООН у справах біженців розробляє програму різних кластерів, які закупають необхідні ресурси. Допомога ця на сьогодні вже становить більше ніж 26 мільйонів доларів у різних аспектах економічного життя, аби допомогти найбільш вразливим секторам населення. Це таке Альона Зубченка, фонд ООН у галузі народонаселення, яка скаже про те, яка ситуація із людьми, які найбільше уразливі в цій ситуації. Доброго дня. ЮНФПА працює над тим, щоб припинити материнську смертність, якій можна було запобігти, покінчити з незадоволеною потребою в плануванні сім'ї та покінчити із гендерно зумовленим насильством та іншими шкідливими практиками. З 24 лютого ЮНФПА розширив свою діяльність в Україні. Ми вже надали 73 медичні тони міжвідомчих наборів, витратних матеріалів та ліків до 33 національних закладів охорони здоров'я, переважно пологових та перинатальних центрів. Оскільки потреба у нинішньому рівні гуманітарної підтримки є високою, постійне забезпечення життєво необхідними послугами сексуального і репродуктивного здоров'я залишається надзвичайно важливою. ЮНФПА працює над створенням ланцюга поставок для задоволення потреб вагітних жінок і постраждалих від сексуального насильства в усіх регіонах України. Щодо планів ЮНФПА створити 32 мобільні медичні бригади по всій Україні, ми вже створили 3 такі мобільні бригади, які зараз працюють у Київській, Вінницькій та Львівській областях. Ці бригади пов'язані з існуючими медичними закладами і виїжджають у сільську місцевість, де послуги важкодоступні, надаючи якісну і своєчасну консультацію та медичну допомогу з питань репродуктивного здоров'я. До війни в Україні ЮНФПА підтримував мережу із 67 установ у 30 містах, які надавали послуги постраждалим від гендерно зумовленого насильства. Це 2 національні гарячі лінії та 65 закладів, які поєднували кабінети медико-психологічної допомоги, притулки, кризові кімнати, а також денні центри. ЮНФПА продовжує співпрацювати з 30 із цих закладів, які продовжують працювати в Україні і підтримуються зараз місцевою владою, а також з 2 гарячими лініями для постраждалих від гендерно зумовленого насильства. 30 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги надають психологічні консультації та перенаправляють до соціальних служб постраждалих від гендерно зумовленого насильства, а також тих, хто перебувають у групі ризику у 15 областях України наразі. Мобільні бригади відвідують постраждалих у їхніх домівках або в інших місцях, залежно від їхніх потреб. Цього тижня запрацюють іще 70 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги в інших областях України. Таким чином, ЮНФПА підтримує 100 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги.
Надання послуг і всебічна підтримка постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, є ще одним пріоритетом для UNFPA. Спільно з Офісом віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольгою Стефанішиною наприкінці червня UNFPA відкрив у Запоріжжі Центр допомоги врятованим. Найближчим часом UNFPA планує відкрити ще три такі центри – у Львові, Києві і Дніпрі. За перший місяць спеціалістки центру надали 73 психологічні консультації, 96 соціальних консультацій, прийняли 80 випадків та 457 запитів на інформацію. Також доступна онлайн-платформа «Аврора», запущена UNFPA, де особи, які постраждали від сексуального насильства, отримують підтримку від психотерапевтів і психотерапевток. Вони вже надали допомогу 72 особам, які пережили гендерно зумовлене насильство, в тому числі 16 постраждалим від сексуального насильства. На гарячу лінію, яку підтримує UNFPA, звернулися понад 13 тисяч разів, у тому числі 12 разів щодо випадків зґвалтування та 66 разів щодо випадків сексуального насильства. UNFPA кожні два тижні публікує снапшот з оновленнями щодо реагування на ці виклики. Ви можете відвідати сайт UNFPA для отримання більш детальної інформації з тих аспектів, які я зараз озвучила. Дякую за увагу. Дякую дуже. І я запрошую до трибуни Варвару Жлектенко з Міжнародної організації з міграції, яка має дані останніх досліджень, якщо не помиляюсь. Добрий день, шановні колеги, шановні журналісти. Отже, згідно з даними найостаннішого загальнонаціонального репрезентативного опитування, яке Міжнародна організація з міграції МОМ провела із 12 до 23 липня, наразі в Україні понад 6,6 мільйона осіб є внутрішньо переміщеними. Ця цифра становить 15% від загального населення України, і вона дещо зросла у порівнянні з кінцем червня, коли тоді наша організація нарахувала близько 6,3 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Ми бачимо, що люди продовжують виїжджати зі сходу, півдня та півночі України. Водночас 5,5 мільйонів раніше переміщених осіб повернулися додому. Абсолютна більшість із них були в переміщенні на територію України, і 16% із них повернулися з-за кордону. Основними регіонами, куди повертаються люди, є Київ та Київська область, а також Харківщина, Одещина та Чернігівщина. Ситуація з працевлаштування внутрішньо переміщених осіб залишається доволі критичною і, власне, є однією з тих причин, які спонукають людей повертатися додому. За даними Міжнародної організації з міграції, 60% осіб, які мали роботу до початку свого нинішнього переміщення, вимушеного, наразі її втратили. 9% внутрішньопереміщених осіб не мали жодного доходу з початку повномасштабної війни, а 35% повідомили нам, що місячний дохід їхньої родини, наголошую, йдеться саме про дохід домогосподарства, а не однієї особи, не перевищує всі ці місяці 5 тисяч гривень, що навіть менше на 1,5 тисячі гривень за мінімальну заробітну плату в Україні. Дослідження Міжнародної організації з міграції також засвідчило гострі потреби із підготовкою до зими, як у внутрішньопереміщених осіб, так і у тих, хто повернувся, і тих, хто взагалі не залишав свого дому із початку повномасштабної війни. Так, 44% від усього опитаного нами населення, представників усіх груп, сказали, що їм буде потрібна допомога з утепленням житла та ремонтом чи заміною вікон. І серед них 25% сказали, що потребують саме значного суттєвого ремонту. А 26% внутрішньопереміщених осіб бояться, що їм доведеться залишити своє нинішнє помешкання, оскільки воно не пристосоване, не має достатнього опалення та теплоізоляції, щоб прожити у ньому всю зиму.
Аби допомогти постраждалим від війни в Україні впоратися із зазначеними вище та іншими численними викликами, Міжнародна організація з міграції сьогодні надає громадам і центрам розміщення внутрішньопереміщених осіб непродовольчі товари, наприклад, пральні машинки, сушарки, кухонні набори, засоби гігієни. Також ми здійснюємо ремонти колективних центрів. Також на Західній Україні працюють мобільні клініки Міжнародної організації з міграції, щоб надавати медичні послуги внутрішньопереміщеним особам і також членам місцевих громад, які цього потребують. Окрім цього, ми реагуємо на нагальні потреби людей у постраждалих від війни районах, над якими було відновлено контроль українського уряду, і надаємо підтримку мікро та малим підприємствам, які постраждали від війни чи були вимушено передислоковані в інші області України. За підтримки Міжнародної організації з міграції продовжує працювати національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527, яка надає поради особам, змушеним покинути Україну, щодо безпечного перетину кордонів, щодо процедур, які діють для шукачів захисту у країнах Європейського Союзу та правил безпечної міграції. А гаряча лінія емоційної підтримки МОМ 0800-211-444 надає кваліфіковану психологічну допомогу усім постраждалим від війни, які наразі цього потребують. Дякую. Дякую дуже. Я попрошу всіх спікерів стати біля трибуни, тому що у нас, скоріш за все, буде питання. То? Угу. Please stay з мікрофоном. І маємо питання. Спасибі. Укрінформ, Віталій Голод. Перше питання до Варвари Жлуптенко і Брета Мура. Які особливості в біженців, оцього потоку біженців з України в порівнянні, можливо, з біженцями з Сирії або потоку африканських біженців в Європу ви би відзначили або спостерігали? Спасибі. Thank you for the question. Дякую за питання. Гадаю, що ключове питання для розуміння від самого початку полягає в тому, що є люди, які повертаються, і люди, які залишають країну. Ті люди, які повертаються в Україну, вони отримали певний статус біженців, а цей статус ще не зовсім зрозумілий. Тому ми повинні мати більш глибокі дані, аби проаналізувати їх наслідки. Наша організація у справах біженців намагається зібрати відповідну інформацію. Ми знаємо основні моменти. Ми знаємо, що люди, які повертаються додому, мають конкретні потреби. Якщо постраждало їхнє житло, то очевидно, що це важко жити у такому житлі, але також є люди, які геть втратили свої домівки, то ми повинні організувати колективні центри або знайти, де б могли ці люди жити, чи то в друзів, чи у знайомих, чи у наших центрах. Тому ми намагаємося скоординувати нашу комплексну допомогу. Або це гроші, готівка, або умови. Люди мають мати вибір, аби закупити те, що вони вважають за найнеобхідніше. Скажіть, будь ласка, Росія, питання до всіх учасників, до представників всіх організацій, Росія намагається ввести війну на виснаження, і, скажімо, як довго міжнародні структури, ваші структури зможуть надавати допомогу українцям? Спасибі. It's not the only country that we work that is on. Ми працюємо в Україні не тільки тому, що розпочалася війна.
Ми знаємо, що працювати у даних обставинах особливо важко і небезпечно. Ми намагаємося звертатися і до країни-агресора. В Україні ситуація доволі складна. Зокрема, я наполягаю на складності тих регіонів, які вийшли із-під контролю української влади. Там особливо важкі умови проживання, але міжнародна спільнота вже надала допомоги Україні більш ніж на 2 мільярди доларів, і ми знаємо, що ситуація погіршується. Все більше і більше людей потребують таку допомогу, і період такої допомоги, очевидно, буде продовжуватися. Я вже говорив, що у тих регіонах, які підконтрольні українській владі, ситуація складна, але вона ще складніша у тих регіонах, які не знаходяться під контролем української влади. Ми звертаємося до усіх міжнародних агенцій і в Москві, і в Нью-Йорку, і в Україні. Я говорю про те, щоб нам надали можливість допомагати тим, хто вимагає цієї допомоги, по всій території України. Ми намагаємося хоч якось домовитися із країною-агресором про можливий період тиші, про коридори, зелені гуманітарні коридори. Ми намагаємося все, що зробити залежне від нас. Так чи інакше, у нас всі зараз заходи, які спрямовані на підтримку нашого аграрного сектору, вони розраховані на те, що у нас відновиться експорт, тому що це насправді це підтримка, щоб перечекати ці часи. А чи є у міжнародних організацій план Б, якщо у нас експорту не буде, оскільки це буде мати фатальні наслідки як для українського аграрного сектору, так і для світової продовольчої безпеки? Дякую за запитання. Так, ми знаємо про те, що до війни експорт становив 6 мільйонів тонн зернових щомісяця. З початку війни ця цифра в березні була 320 тисяч тонн, у квітні ця цифра зросла, в травні, в червні вже ця цифра становила 2,1 мільйона. Ми розуміємо, що експорт важливий і докладаємо всіх зусиль, аби ми з самого початку, насправді, едукували за відкриття розблокування портів. І ФАО безпосередньо не була залучена, але на глобальному рівні ми бачимо, що є зрушення. Зі свого боку на місці ми з міністерством працюємо над альтернативними шляхами і будемо продовжувати їх впроваджувати. Один із таких альтернативних шляхів, який ми зараз безпосередньо підтримуємо, це експорт через Румунію і допомога ізмаїльській лабораторії у збільшенні її потужностей, аби сертифікація проходила набагато швидше і, відповідно, збільшилася кількість експорту, можливо, через ці кордони. А щодо плану Б, якщо експорту не буде? Ну, дивіться, експорт все одно буде, тому що є ці альтернативні шляхи, і вони будуть продовжуватися. Це не тільки Румунія, це також і Польща. І ми знаємо, що, ну, дивлячись на ситуацію, яка з початку війни, ми бачимо, що ці шляхи працюють і все ж таки йде в сторону збільшення цього експорту. Дякую дуже. Якщо питань більше немає, ми сьогодні будемо закінчувати. Дякую нашим гостям. З нами були Сав'яна Абрео, управління ООН з координації гуманітарних справ, Вікторія Міхальчук, продовольча та сільськогосподарська організація ООН, Антон Велес, Всесвітня продовольча програма, Альона Зубченка, фонд ООН у галузі народонаселення, Брат Мур, агенція ООН у справах біженців та Варвара Жлоктенко, міжнародна організація з міграції. Дякую дуже. Побачимось.